Доброго дня, я сьогодні працюю матеріалом на TIC Decor, фракція Міні. Матеріал у нас в білому кольорі. Структура у нас буде схожа на тревертин, але не поцарапаний, а і прижатий. Тобто наносимо матеріал гладилочкою на поверхню рівномірним штаром. Таким структурним родинним валиком підриваємо структуру. Очікує момент, коли матеріал брусне, і прижимаємо. Після чого полюємо. І на останок у нас він діє спідяковато, розбавлений з перлиною, і стягуємо. Так, поверхня у нас прогрунтована двома грунтовками. Це акрил та грунт. І грунтовка з кварцевим піском. Так, поверхня вже грунтовка висохла. Можна приступати до роботи. Матеріал наносимо на поверхню рівномірним шаром в середньому 2-3 мм. Шар нанесено. Нанесли масло і розкатуємо. Резиновим валиком створюємо таку шутку, яка потім буде перемінати. Матеріал підгрузне, металевою гладилкою піджимаємо його, розправляємо рівномірно. По мірі відсихання матеріалу, приминання виконуємо декілька етапів. Спочатку легенько приминаємо, коли матеріал такий, коли вже більш загострений, то ще сильнішим притисканням виконуємо даний етап роботи. Структура повністю висохла, пішло у нас 12 годин. Ось наносимо останній шар, це віз декова. До нього додали 100 грам металів, фарби металів, срібло. Зараз будемо наносити щіткою і стягувати резиновою гладилочкою. Коли віз підсихає, підполіровує металевою гладилкою. До появи глянцевої поверхні.